Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 вересня. Сьогодні у випуску. З катертиною дорога. У Сумах ремонтують двори та проїзди до них. Сумська школа носитиме ім'я воїна Небесної Сотні Олексія Братушки. Сміх як ліки від стресу. Театр для дітей та юнацтва відкриває сезон комедією. Виконувач обов'язків голови обласної адміністрації Віктор Чернявський написав заяву про звільнення. Такий результат візиту до посадовця сумських активістів. Віктор Чернявський як перший заступник став виконувати обов'язки губернатора після звільнення 16 вересня Володимира Шульги. Сьогодні у присутності активістів, що вимагали люстрації, він звернувся до президента із тим, аби той вирішив його подальшу долю на займаній посаді. Заради миру та спокою місцеві політики мають утриматися від внутрішньої ворожнечі. На цьому наголошує мер Сум Олександр Лисенко. Приводом для зустрічі з журналістами стало спалення наметів на Сумському майдані. Крім цього, міський голова торкнувся питання допомоги учасникам АТО та роботи громадського транспорту. Міський голова розчарований тим, що деякі політичні сили, протестуючи проти резонансних рішень Верховної Ради, вдаються до деструктивних дій, не розібравшись у ситуації. Мер Сум не розуміє, чому постраждало наметове містечко на площі Незалежності. Якщо це акція протесту проти того, що було голосування в Верховній Раді, то треба було і висловлювати її проти тих, хто голосував. Якщо ви проти, висловлюєте проти тих, хто голосував. Жоден представник фракції «Батьківщина» в Верховній Раді не приймав, не голосував за цей проєкт рішення, за цей закон. Не голосували. Тому незрозуміло, при чому тут партійні палатки партії «Батьківщина». Олександр Лисенко закликає усі політичні сили, а також громадські об'єднання утриматись від дій, що ведуть до розбрату. Ми не до цього йдемо. І сьогодні мир і спокій в нашому рідному місті. У нас сьогодні це наша головна мета. І сьогодні між собою не повинно бути ніякої ворожнечі серед тих політичних сил, громадських організацій, громади, які разом виборювали цю перемогу. У нас сьогодні є одне завдання – життєдіяльність забезпечити мирне і спокійне життя кожного сумчанина. Міський голова підкреслює, одне із завдань, яке має об'єднувати усіх сумчан, це допомога військовослужбовцям, що приймають участь у військових діях на сході України. Ця робота, говорить Олександр Лисенко, не зупиняється ні на годину. Возимо сьогодні відпускників два рази на тиждень. Закуплений спеціально для цього автомобіль підприємством технологію, виділено від обласної адміністрації також один автомобіль. І цими автомобілями хлопці возять, їздимо в самі гарячі точки. Виділяємо кошти з міського бюджету, також обласна сесія буде виділяти кошти допомоги. Сьогодні закуповуємо теплу одежу, сьогодні закуповуємо бронежилети. Ну все працюємо якби в штатному режимі, той, який вже йде декілька місяців. Роботу цю припиняти не будемо. Торкнувся Олександр Лисенко і питання роботи громадського транспорту. За його словами, ціна проїзду в маршрутках і тролейбусах збільшуватися найближчим часом не буде. Стосовно вартості проїзду на громадському транспорті, я хочу сказати про комунальний транспорт. 100% тримаємо гривню. Підписуємо договір на покупку тролейбусів 9. Кожен місяць випускаємо по одному тролейбусу додатково. Стосовно вартості проїзду в міському транспорті, можу вам гарантувати, що 3 гривні, я ніколи на це не погоджусь. Сьогодні у мене ще немає 100% цифри по кількості перевезених пасажирів за рік на маршрутних таксі. Олександр Лисенко також зазначив, що не збирається йти у депутати Верховної Ради. Себе він бачить лише на посаді сумського міського голови. Дмитро Сіманенко, Валерій Коваленко, АТВ. З катертиною дорога. У Сумах ремонтують двори та проїзди до них. Не забувають і про капітальний ремонт шляхів. За 3 місяці вже мають результат. Що зробили та чого прагнуть – далі в сюжеті. Галина Григорівна живе в будинку на Ковпака вже більше 20 років. Каже, за цей час у дворі кіт не валявся. Уже скільки років ми обращалися за допомогою про ремонт доріг, ніяких здвигів не було. А зараз, будь ласка, ви бачите самі.
Дорогу і тротуари ремонтують, територію облаштовують. За останні 2 місяці в Сумах з'явилося 8 відновлених дворів, які обійшлися бюджету у 6 мільйонів гривень. Ще 4 дороблюють. Двори, тротуари, газони, під'їзди, дитячі майданчики і так далі. Що таке газони? Ви зараз побачите на Прокоф'єва. Там, де робиться дорога, там і тротуар, там одразу завозиться чорнозем, все розрівнюється, садяться, будемо садити по осені дерева. Тобто від початку до кінця. Вдалися навіть до експерименту. На Прокоф'єва замість асфальту кладуть плитку. Роботу виконали наполовину, а двір уже не впізнати, бо встановили новий спортивний майданчик та насаджують зелень. Ми привезли землю, ми її плануємо. Даємо необхідний інструмент, ну з людьми ми вже тут спілкуємося. Привозимо траву і всі дружно її садимо. Що це дає? Це дає те, що вони потім ухажують за цим. Якщо плитка вдало перезимує, таких дворів у Сумах побільшає, бо і гарніше, і дешевше. Своїм очам поки не вірять тутешні мешканці, бо про таке навіть не мріяли. Подивіться, які в нас тротуари, пліткою виложив. Він для водіїв, щоб машини не билися, він зробив проїжджу частину. Ми дуже вдячні. Зараз підрядники завершують внутрішньоквартальний проїзд на Ковпака до 22-ї школи. У найближчих планах – вулиця Гамалія та Першотравнева. Триває і капітальний ремонт доріг. На 90% зробили капітальний ремонт вулиці Баумана, дійшли до центру зайнятості. От, на наступній тижні приступаємо, знову продовження піде, будемо встановлювати борт. Це між центром зайнятості і частним сектором, виходимо на вулицю Красногвардійську. І практично в повному об'ємі закінчили роботи по капітальному ремонту вулиці Лінійної. Міська влада планує оновити всі двори та дороги у Сумах. Обрали шлях від околиць до середмістя. Ми йдемо з усіх напрямків. Сьогодні це буде Черєпіна, сьогодні це Кульська, сьогодні це Прокоф'єва, сьогодні це Схіміка. Також будемо починати. І йдемо ми всі до центру. І ми хочемо зробити таким чином, щоб коли ми зробимо всі дороги, то в центрі біля фонтану Садко зустрічаються всі асфальтоукладчики, всі катки, вся техніка. Ми зробимо там велику зустріч. Всю роботу розпланувала на 3 роки. Невдовзі на муніципальному інформаційному порталі має з'явитися графік ремонтів, де кожен зможе побачити, коли наведуть лад у його дворі. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. Сумська 11-та школа носитиме ім'я свого випускника – Героя Небесної Сотні Олексія Братушки. 20 лютого сумчанин загинув від кулі снайпера на Євромайдані. Рішенням міської ради йому присвоєне звання почесного громадянина Сум посмертно. Одного року не дожив до 40-літнього ювілею. Люблячий син, чоловік і батько 2 дітей. 10 років тому він залишив бізнес та вирушив на Помаранчевий майдан. Наприкінці минулого року знову був серед активістів. Стояв у лаві барикади «Львівська брама». Згодом повернувся додому. 19 числа я вже не мог його тримати. Я його спрашував: «Льоша, я тебе більше не увижу, не їдь, не їдь. Я не буду крисою». Последний раз я 20 числа с ним связался, 8:30 утра, потом разговор прервался, мобильник не отключался, но он уже не отвечал. Куля пройшла наскрізь. Рідним сказали, що смерть Олексія була миттєвою. Це попри те, що мав на собі бронежилета. Хлопці і дівчата, які просто без зброї, з металевими щитами. Ну що таке металевий щит для кулі снайпера? З дерев'яними щитами, фактично з голими руками, йшли захищати не себе, ні. Вони захищали свою мрію, вони захищали своїх батьків, вони захищали свою землю. Після змін у положенні про присвоєння звання почесного громадянина Сум, Олексієві братушці його надали посмертно. Тоді ж почались клопотання про встановлення меморіальної дошки на школі, яку він закінчив, і надання їй ім'я Героя Небесної Сотні. Клопотання було підтримано Сумською міською радою і остаточно утверджено на громадських слуханнях. Великою честю для будь-якого закладу освіти є можливість присвоєння імені героя.
Олексій Братушко є один із тих, ким пишається місто. Він активіст Євромайдану, герой Небесної Сотні. Ми з вами той народ, в якому, напевне, на генетичному рівні закладена пам'ять любові до свободи. Тому, напевне, саме коли у нас з вами бендерівці охороняють синагоги, а євреї створюють загони самооборони, а татари скандують про те, що Україна, що Крим – це Україна, напевне, така нація має майбутнє. Олексія в школі жартома називали грінпісовцем за любов до довкілля і порядку. А ще згадують його загострене почуття справедливості. Від нас ідуть найкращі. Навіть це усвідомлення не полегшує біль втрати. Але треба жити далі і мати за приклад вчинки героїв нашої країни. Тож учням 11-ї школи щиро бажають стати гідними її нового імені. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. По той бік барикад сумські волонтери із Народної самооборони вже вкотре возили гуманітарну допомогу в зону АТО. Цього разу бійцям 8-ї батареї сумського артполку в Дебальцеве, що на Донеччині. Додому повернулися з ексклюзивними кадрами та вітаннями від бійців. Їх подорож починається о 6-й ранку. Їдуть двома автомобілями. Одним везуть хлопців з відпустки на війну, іншим – гуманітарку. Команді Жека, Артурчик, а от ребята, наша Галина, волонтер, і ребята, везем все ззаді. Понад 10 годин у дорозі, 500 кілометрів в один бік. За цей час на своєму шляху бачать різне. І хоч така подорож у них не перша, дивуються побаченому. Ось так виглядає розбита війною Семенівка. Доставити гуманітарну допомогу треба в кілька точок. Перша – база військової артилерії. Ось ми приїхали до нашим ребятам на 8-ю батарею, бувшу 5-ю. Приїхали благополучно, зараз будемо вигружатися. Ребята довольні. Окрім їжі, волонтери привезли знеболюючі, теплі речі, білизну, бушлати і найдорожчі для солдатів – особисті посилки від рідних. Тим часом волонтери встигають оцінити, як бійцям живеться просто неба. Ось така от польова кухня у наших ребят. Це їхня плита. Довго не затримуються, розвантажують речі, поспішають на вогневу, де теж чекають допомоги. Пробираються і бездоріжжям, і розбитими мостами. Атмосфера тут хоч і напружена, землякам відверто раді. Добрий вечір, ваше радіо. Бажаємо здоров'я. Це сумські? Звісно, сумські. Як настроєння? Нормально. Ці хлопці вміють тримати настрій та бойовий дух на висоті навіть у таких умовах. Тримаються, посміхаються та передають вітання. Я прошу пробачення, в якійсь межі я, може бути, балакаю на російській мові, може бути, на українській мові. Ну, це не найголовніше. Головне в тому, що ми стоїмо за нашу землю, за нашу неньку Україну. Із собою в Суми волонтери на 10 днів привезли 28 бійців. Самі ж збирають чергову гуманітарну допомогу. Ми побідімо. Перемога за нами. Слава Україні! Героям слава! За матеріалами Народної самооборони, Наталка Лисенко, АТВ. Телефонні шахраї у Конотопі видурили у довірливих жертв 9 тисяч гривень. Прикривалися працівниками міліції, які начебто затримали їх дітей на злочині. Гроші мали бути хабарем за відкуп від кримінальної відповідальності. Сама потерпіла, знала про такі випадки, але коли серед ночі зателефонував незнайомець і назвався працівником міліції, про усе забула. Бо мова йшла про сина, що начебто скоїв ДТП з тяжкими наслідками. Сума викупу становила 15 тисяч гривень. Я кажу, а де я візьму таких 15 тисяч? У мене таких немає. А ви по сусідах. Я кажу, а в сусідах де буде деньги? Що, скільки буде, я не буду прокуратуру обращатися, щоб все замилити.
Жінка одразу побігла по сусідах і назбирала 3000 гривень. Незнайомець не дав можливості зупинитись та все осмислити. Весь час дзвонив і тиснув. Жінка перерахувала гроші через банкомат за вказаними реквізитами. Коли поїхала за сином до міліції, незнайомець зателефонував знову і несподівано розкрився. Дзвонить опять, каже, де ви є, я міліцію минула якраз. Каже, ну спасіба, жінщина, каже, за вашу доброту. Я у міліції сижу, у тюрмі, а батько в мене в тяжкому стані, то я не можу допомогти. Я завищу на всю вулицю. Приблизно у той же час батька іншого хлопця ошукали на 6 тисяч гривень за начебто знайдені у молодого чоловіка наркотики. Міліція дає поради, як не потрапити на гачок шахраїв. Якщо вам зателефонував невідомий і розповів, що ваш родич потрапив до міліції, а задля його визволення потрібні гроші, ви повинні заспокоїтися і дізнатися прізвище і посаду того, хто вам телефонує. Потім перервати зв'язок і спробувати зв'язатися з рідним, який нібито потрапив у біду. Якщо ж ваш родич не відповідає, телефонуйте на 102. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України у Сумській області – АТІВІ. Суми накриває безкоштовний Wi-Fi. В обласному центрі з'явилось декілька нових точок вільного доступу до безпроводової мережі інтернет. І хоча багато сумчан ще не мають про це інформації, чимало й таких, хто відчув переваги вільного доступу до всесвітньої мережі. Говорять, Суми стають більш європейським містом. Життя сучасної людини важко уявити без інтернету. Останні новини, електронна пошта, документація – все швидко, практично в режимі реального часу і без зайвих затрат. В Сумах відтепер користуватися інтернетом можна прямо на вулиці і абсолютно безкоштовно. З будь-якого гаджету без авторизації. Зона Wi-Fi відтепер поширюється практично на весь історичний центр міста. Зараз сумчани і гості нашого міста можуть користуватися безкоштовним інтернетом в сквері біля пам'ятника Шевченку, фонтану Садко, в районі Харківського мосту, вхідної групи до парку імені Кожедуба. Потужний рівень сигналу біля Альтанки та пам'ятника Харитоненку. Ще одне зручне місце, де в очікуванні друзів можна зазирнути на сторінки всесвітньої мережі – Покровський сквер біля пам'ятника цукру і фонтану «Рідне місто». Щоправда, чимало сумчан про це ще не чули. Чи знаєте ви, що сьогодні в центрі Сум практично скрізь можна користуватися безкоштовно Wi-Fi? Ні, перший раз. Це якась благодійна акція. Тому одразу пробують підключитись та діляться враженнями. Одну хвилинку. Да, підключається, є інтернет. Я була в Європі, там Wi-Fi на кожному шагу безкоштовний. А у нас такого не було. Це дуже зручно, дуже дякую. Доступна сеть Wi-Fi. Підключено! Інтернет! Ну, звісно, удобно. Якщо нету грошей на счету, можна написати ВКонтакте або де-небудь там в соціальних сетях, обратитися до людини. Це намного удобніше. Ну, не намного, але як би дополнительная возможность. В Америке лично везде вообще Wi-Fi есть, то есть можно даже на обычной улице найти. В центрі Сум діє єдина мережа безпровідного зв'язку «Мерія Суми.UA» з підключенням без авторизації, яка дозволяє вільно виходити до всесвітнього павутиння всім бажаючим. Ви спеціально сидите, чекаєте когось, як якось так проводити час? Да. У кого інтернету так немає, так, щоб ходили тут. Це зручно і зараз. Мені удобно з дитином, допустим, там і мультики посмотрети. Вона в мене така любительниця. В кафе там, ну да, на свіжому воздухі удобно там і по роботі там, ну, то есть, я считаю, це очень удобно в наше время. Я думаю, що Суми становиться вже європейським городом. Это очень удобно и очень выгодно. Документ, інформацію, да, почту, все удобно очень. Щоправда, говорять сумчани, не завжди і не на всі ресурси можна зайти. Справа в потужності гаджетів чи рівні сигналу невідомо. Принаймні, не лінуються шукати зв'язок. А крім історичного центру Суми, з кінця серпня Wi-Fi діє безкоштовно в центральній частині дитячого парку «Казка». Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТІВІ. Квітка міста Суми розпустилася у середмісті обласного центру. Пам'ятний знак, присвячений 200-річчю з дня іменин Тараса Шевченка та 155-й річниці перебування Кобзаря в місті над Пслом. В планах ініціаторів створити таку ж саму квітку у Шевченківському Каневі на Алеї міст України. Кам'яна квітка, що нині розпустилася на Алеї Шевченка, нагадує зірки на Голівудській Алеї Слави. Кожен може підійти, приложити руку до цього каміння і отримати якусь інформацію для себе. Бо це дає нам можливість бути ближче до кожного. Втім, на нашому пам'ятному знаку прізвище не зарубіжного митця, а українського героя Тараса Шевченка. Він для мене зірець, тому що якщо б не його вірші, щоб ми вивчали у школі, він, я не
Я не уявляю життя без Тараса Григоровича Шевченка. Коли я була на могилі Тараса Григоровича Шевченка, мене переповнювало відчуття гордості тим, що я пишаюся, що Тарас Григорович Шевченко був нашим земляком, тому що ми всі виросли на його віршах. Ми всі його дуже обожнюємо. Аби втілити в життя ідею, старалися усім містом. Принаймні, небайдужі сумчани зробили свій внесок. Коли стали розмовляти, для цього треба гроші, треба щось таке робити, треба... І ви знаєте, я завжди хожу в такої кружевної шляпки. Щось таке мене подвинуло, я зняла свою шляпку і пішла просити гроші. І ви знаєте, цілу шляпу не собирала. Це була перша пелюстка цієї квітки. А таких у пам'ятного знака 8. Сама ж квітка схожа на соняшник, пелюстки якого уособлюють собою цінності козацького роду. Людину, волю, працю, віру, землю, красу, здоров'я і творчість. Цей знак – знак єднання сумчан через Тараса Шевченка. Ми сподіваємось, що найближчим часом поруч із сумською квіткою з'являться такі ж бо квіти тих міст Сумщини, де був Тарас Шевченко. Це Лебедин, Ромни, Кролевець, Конотоп. І буде в скверику Тараса Шевченка наша квіткова алея. Ця ж квітка розквітла завдяки прихильнику творчості Кобзаря. Пан Олександр зізнається, вважає Шевченка бунтарем та має за честь прикласти руку до народження пам'ятного знака улюбленого поета. Кожен прохожий, який буде проходити мимо цього міста, буде схилятися і запам'ятає, що в нашому місті був великий Кобзар, який і словом, і ділом боровся за неньку Україну. Місце для квітки обрали не випадково. Саме тут, у 1926 році, за ініціативи Никанора Онацького було відкрито перший сумський пам'ятник Кобзареві, створений Іваном Кавалерідзе. Сучасники мають надію, що на алеї міст України у Шевченківському Каневі теж з'явиться пам'ятний знак на кшталт сумської гранітної квітки. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Пошились у дурні. Українською комедією Марка Кропивницького Сумський обласний театр для дітей та юнацтва відкриває черговий сезон. «Сміх як ліки від стресу», в якому сьогодні живуть українці, пропонує сумчанам режисер-постановник вистави, народна артистка України Олександра Сокол. Городяни, що за тривожні літні місяці, сповнені повідомлень з фронту, скучили за театром, у передчутті чогось світлого і доброго заповнюють глядацьку залу. Трагедии сегодня, к сожалению, за стенами театра больше, чем надо. И если еще и искусство будет сегодня нести вот эту вот трагическую линию, то, наверное, человеческая психика может не выдержать. Это первое. И второе, мы взяли не просто комедию, мы взяли украинскую классическую комедию. А сегодня, скажем, речь о том, чтобы Украина как государство состоялась в полной мере, по-моему, это не вызывает ни у кого сомнений. Ну, по крайней мере, у всех нормальных людей. На жаль, Олександра Сокол не змогла бути присутня на прем'єрі вистави, тому про її роботу говорять колеги. Вона внесла в этот спектакль массовые сцены, которых в пьесе их просто нету. Пьеса на очень маленькое количество действующих лиц. И это очень, на мой взгляд, как-то спектакль сделала интереснее, сделала шире, сделала мощнее. Головні дієві особи п'єси – два літніх вдівця, заможні селяни, кожному з яких доводиться управлятися зі своїми дівочими батальйонами. Кожен батько мріє якнайскоріше видати старшу дочку заміж. У вас же їх тільки 5, але ж 5, але ж не 7, але ж 5, кажу. Але ж не 7, кажу. Гапка, пріска, горбина, костріна, циклета, ялина, 6 хібля. Аришка, Паласка, Оксана, Тетяна, 7, га. Воно, конечно. Того ж бо є. Але женихами батьки хочуть бачити заможних молодих людей, тоді як доньки закохалися у звичайних наймитів.
Ці хлопці заради кохання й пошили своїх хазяїв майбутніх тестів у дурні. Уся історія приправлена дотепним українським гумором у блискучому виконанні сумських акторів. Тож у театрі є шанс відпочити від реалій і посміятися до схочу. Ігор Стрільцов, Анастасія Клименко, Руслан Павлов, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. Залишайтесь на АТВ.